Арешт на 2 місяці. Затриманого одеського екс-депутата Ігоря Маркова доправили до столиці, зачитали обвинувачення і визначили попередній термін перебування під варту. Адвокати просили відпустити під заставу, проте суд відмовив. Маркова триматимуть у київському СІЗО до 20 грудня. Справу надалі розглядатимуть у Печерському райсуді столиці. Та чи буде засідання відкритим для журналістів, поки що невідомо. Сам екс-нардеп уже має намір звернутися до Європейського суду з прав людини. Реальных оснований для этого задержания не было. Все вообще, вот все это дело в отношении Маркова, сплошная череда беззаконий. Нагадаю, екс-депутату закидають хуліганство та організацію побиття учасників пікету в Одесі 2007 року. Минулої ночі після його затримання в Одесі розгорнулася практично воєнна операція. Марков у відеозверненні скликав людей під стіни міліції. У сутичці між правоохоронцями та прихильниками затриманого чимало постраждалих, серед яких і наша знімальна група.